Вітаю вас, леді та джентльмени, пані та панове. В ефірі щотижнева премія «Золотий конверт», якою ми нагороджуємо найкращих корупціонерів країни. Сьогодні наша премія дістається людині, яка довгі роки самовіддано порушує закон у Південній Памірі. Золотий конверт здобуває голова Київського району Одеси Володимир Кірєєв. Пропоную ознайомитися із сюжетною лінією життя нашого переможця. Володимир Кірєєв народився у Новочеркаську Ростовської області. Поговорюють, що перше слово майбутнього чиновника було не «мама» або «тато», а «дай». Коли він підріс, то перебрався до Одеси, де здобув вищу освіту та став фізруком. З педагогічною діяльністю не склалося, але спортивний костюм знадобився. Адже у 2000-х Кірєєв вступив до партії регіонів. Уже незабаром він став справжнім корупційним ніндзя. Почав брати чималі хабарі та залишатися при цьому непоміченим. Наприклад, 2013-го Кірєєв незаконно передав у користування пляж в Одесі, де була збудована скандально відома дискотека «Маяк». Скоро ці танцульки прикрили, посередників засудили, а Кірєєв залишився на своїй посаді. А ще Володимир був засновником комітету боротьби з корупцією в органах державної влади. Найбільший удар по корупції комітет здійснив, коли Кірєєв випустив собі на ногу пляшку віскі. Загалом же більшість часу організація кришувала корупційні схеми регіоналів та самого Віті Золотобатонного. Але прийшов 2014-й і Вітя втік з країни. Кірєєв – уродженець Росії, колишній регіонал. Здавалося, з такими даними він легко міг би будувати «Руський мір» на Донбасі. Але страх схопити тупою кулю, а також інстинкт самозбереження змусили його залишитися в Одесі. А ще кажуть, що Кірєєв має надздібності і творить дива. Наприклад, фірма «Будова» звела згідно з документами житловий комплекс «Альтаїр» на 391 квартиру. Два поверхи у ньому технічні, але Кірєєв виписав довідку щодо адрес на 445 квартир, створивши одним розчерком пера ще 54 нових об'єкти на площі, відведеній для технічних приміщень, за які забудовник не платив пайових та не витрачав грошей на проведення усіх комунікацій. А найприкріше те, що така видатна людина живе, ну, дуже скромно. Згідно з декларацією Кірєєва, він не має зовсім нічого, окрім автомобіля Mercedes-Benz 1997 року. Уявіть, як він біднесенький іде після роботи на стоянку свого авто, де і ночує, готує сніданок на двигуні та миється від бризовиків. Тож сподіваюся, що наша премія скрасить його сірі будні. А наші правоохоронці знайдуть чудове приміщення, де Володимир Кірєєв зможе ночувати найближчі роки. На сьогодні все. Побачимось наступного тижня.